Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Чим живе область» в студії Катерина Тригубова. І я рада вітати нашу гостю. Сьогодні у нас в студії начальник управління агропромислового розвитку Снігурівської райдержадміністрації Наталія Петрівна Сусліганова. Вітаю вас в нашій студії. Ви у нас перший раз, так що вітаю вас ще раз, тому що і просто, що ви приїхали до нас сьогодні в такий гарний день, і те, що ви в перший раз, і це ваш такий дебют на телебаченні. Я сподіваюся, що ми будемо ще зустрічатися обов'язково і не одного разу. А почати нашу програму я хочу з того, що от розкажіть, будь ласка, про свій район. Що вам подобається, як вам живеться? Чому те, що ви робите, приносить вам задоволення, і ви хочете працювати саме на цьому місці? Ну, перш за все, хочу сказати, що наш Снігурівський район найкращий. Так, найкращий. Без сумніву. Да, да. Знаходиться він на південному сході Миколаївської області і розкинувся по правому березі річки Інгулець. Дуже мальовничий район. От, загальна площа його складає 1300, ну, майже 1400 квадратних кілометрів. Район представлений 20 сільськими радами, нараховується 59 населених пунктів, в тому числі місто Снігурівка. В районі проживає трошки більше 40 тисяч осіб, із них близько 13 тисяч в районі. Ну, давайте по галузям, так, можливо, там соціальна сфера, культура, промисловість, економіка. Ну, якщо розглядати соціальну сферу, то значить, необхідно сказати, що на території району працює 38 загальноосвітніх шкіл. Медичне обслуговування представляється населенню районною лікарнею. Дуже гарна лікарня, я там була, да, красива, да, територія і, ну, гарні умови для лікування. Так. Так, і, значить, є поліклініка, санепідемстанція, яка надає послуги, дільнична лікарня. З грудня 2012 року в районі функціонує Снігурівський районний центр первинної медико-санітарної допомоги, який в своїй структурі має 9 амбулаторій і 34 ФАПи. Також необхідно, мабуть, сказати, що на території району знаходяться і будинки культури, і дитячі садочки, і краєзнавчий музей, в якому представлено понад 2000 цікавих таких експонатів. Є кінотеатри, музична школа. Цікаво збереження, да, кінотеатри, так, да, тому, да, що в районах, в районних центрах це така, ну, можна сказати, родзинка, тому що небагато в районних центрах було збережено кінотеатрів, хоча раніше вони там були. Також будинок творчості дітей і юнацтва, станція юних техніків, а також є дві юнацьких спортивних школи. Це дійсно є гордістю Снігурівського району, тому що ви знаєте, що на міжнародних змаганнях були представлені саме з нашої школи вихованці, які займали почесні місця, і Юрій Дмитрулін, от саме у футболі, і чемпіон світу з підводної стрільби Сергій Нетилько, призери чемпіонату світу Європи Валерій Каляма, Ганна Варакса та Анастасія Антіпіна. От, ну, що стосується соціальної сфери. Так. Давайте перейдемо до галузі сільського господарства, до вашого рідного агропромислового комплексу, тому що є що сказати. Снігурівський район, як ми знаємо, як ви, шановні телеглядачі, також знаєте, що він такий складний район. Так, у вас, не як коли ми знімали програми про саме галузь АПК, так, і були в Снігурівському районі, то керівники господарства не говорили про те, що те місце, де знаходиться Снігурівський район, та земля, вона прирівнюється майже на півпустеля. Тому дуже важливо, щоб було зрошення, дуже важливо, щоб дійсно всі алгоритми так роботи, всі правила роботи на землі були виконані достеменно. І то буває так, що природа, вона, ну, вносить свої корективи, так, і, на жаль,
люди, сподіваючись на добре врожай, отримують там, дай Боже, 50%, 60%. Але все ж таки працюють, і я хочу запропонувати нам з вами і нашим телеглядачам невеличку таку замальовку, таку інформаційну, про два господарства, які розташовані у Снігурівському районі, де працюють люди, снігурівці. Це товариство «Гармонія», так, і товариство «Нива». Фермерське будь господарство. Ласка, так, фермерське господарство таке невелике. Будь ласка, дивимося і будемо говорити далі. Фермерське господарство «Гармонія» Снігурівського району знаходиться в селі Червона Долина. Тримає в обробітку 1300 гектарів землі, вирощує зернові та технічні культури. Розташувалося на місці колишнього тваринницького комплексу «Промінь», який на початку 90-х прийшов у занепад. Нині в господарстві бокси для техніки, складські приміщення, майстерні, тік. Відремонтували і поновили все, що необхідне для якісної і продуктивної роботи біля землі. Керівник господарства Володимир Олександрович не без гордості розповідає про свою роботу. Починали з 25 гектарів, зруйновану базу поновили, придбали техніку і орендували землю. Наше господарство було образовано в 1994 році. Основна управление хозяйства, выращивание зерновых и технических культур. Занимаемся выращиванием озимой яровой ячменя, озимой пшеницы, рапс, подсолнечник. Фермерське господарство «Нива», можна сказати, сусіднє з попереднім, розташоване у селі Олександрівка, кілометрів 20 від Снігурівки. Має власну техніку і виробничі потужності, тік, складські приміщення, ваги. Товариство, хоч і невелике, але декілька років поспіль було лідером зі збирання врожаїв у Снігурівському районі. Зараз у нас в структурі посівних площадей більшу частину займають зернові культури, це озима пшениця, озима ячмінь і кукуруза. Також присутствує у нас і рапс, сімочка, соя. Використання зрошення дало можливість вирощувати культури, які не є аж занадто поширеними на півдні – соя та кукурудза. Ми побували на полі і побачили на власні очі – і зрошення, і посіви. Ну, ось так ми подивилися, ну це такий не дуже невелика інформація, більш детально можна подивитися програму, яка була відзнята влітку нашим колегою Олександром Молодцовим, називається вона, має назву вона «Південні лани», будь ласка, в архіві нашого телеканалу дивіться і дізнайтеся про те, як працюють господарства «Гармонія» та «Нива». Ну, це тільки два господарства, так, їх набагато більше, і хочу підкреслити, що крім того, що вони дуже ретельно і дуже якісно займаються своєю безпосередньою діяльністю, це виробництво сільськогосподарської продукції, вони ще дуже активні у соціальному плані. Повертаємось до АПК. «Гармонія» і «Нива» – дуже гарні господарства. І інше? Що там? Ну, перш за все, що стосується агропромислового комплексу, хочу сказати, що дійсно наш Снігурівський район – це є аграрний район. І дійсно на сьогоднішній день це, можна сказати, такий основний економічний, так би мовити, важіль для району, з якого і податки, і утримується і соціальна сфера. От, і надаються допомоги сільгоспвиробниками району, дійсно, і школам, і дитсадочкам, і ремонтуються дороги. Тобто залучаються кошти і робоча сила, так скажемо, наших сільгоспідприємств для благоустрою і для допомоги. Якщо охарактеризувати так трошки район дійсно в ракурсі агропромислового виробництва, то хотілося б перш за все сказати, що загальна площа сільгоспогіті Снігурівського району нараховує 118 тисяч гектар сільгоспогідь, із них 106,2 тисячі гектар рілля. Сільськогосподарським виробництвом займаються 305 сільськогосподарських, так скажемо, підприємств усіх категорій, крім того, не крім того, а в тому числі 220 фермерських господарств.
Ну, родючі землі нашого району дійсно сприяють отриманню, вирощуванню культур і отриманню достойних урожаїв, але, як ми вже говорили, що свої корективи завжди вносять погодні умови. Дійсно, наш регіон – це регіон ризикованого землеробства, тому дійсно проблеми такі, що розвиток зрошення необхідний сьогодні і розглядається, так би мовити, на рівні, не тільки на рівні нашого району, а на рівні області. А якщо тваринництво, ми от Гармонія Нива, так, я була в інших селах, так, кооперативи, от тваринництво, там, в принципі, в нашій області, ну, були проблеми і залишаються проблеми, тому що да, було багато сьогодні тварин, потім, ну, це було нерентабельно і люди не могли з ними працювати, так, це важко було, порізали, відмовилися від того, щоб розводити тварин, так, корів, свиней. Зараз трошки виправляється ситуація, наприклад, у вас, на вашому прикладі, чи залишається такою ні, ж залишається, важкою? Ні, залишається важкою, стабільно важкою поки що, тому що не ну, а не хтось має інтерес до того, щоб відродити, можливо, хтось з таких вже підприємств, які багато працюють, у яких є ресурс? Що все ж таки більше ну, на сьогоднішній рослинництво? День це, да, на сьогоднішній день це складно, звісно, сказати, тому що ну, якщо розглядати, зараз у нас в районі працює птахофабрика, зараз у неї якраз закінчується технологічна перерва, і саме з цього місяця у них планується збільшення поголів'я ну, десь приблизно на 100 тисяч голів птиці. Утримуються саме кури-несушки і спеціалізується господарство на виробництві яєць. Ну, а якщо говорити по тваринництву загалом, то необхідно, звичайно, сказати, що на сьогоднішній день тваринництво району представлено в основному в господарств населення. 90, майже 99% тваринницької продукції виробляється господарствами населення. У приватному секторі так знаходиться. Да, і да. Є, ми трошки згодом поговоримо про грантові проекти, які реалізуються в Снігурівському районі. І от там зараз, саме в Червоній долині, є сільгоспкооператив. Він створений самими так, людьми. Так. Так, і там збір молока. І це так. Таке... Ну, величезна допомога людям, які просто знають, що вони зібрали, до кооператива здали, потім отримали гроші, це стабільно, і це не потрібно вже бігати і їздити, наприклад, кудись до іншого населеного пункту для того, щоб здати там і отримати якусь копійку. Що ще в АПК хочеться ну, зробити, ще? Що є в наявності? Ще хочеться, звісно, хотілося б сказати за 15-й рік, що дійсно 15-й рік теж був, бачите, у нас таким продуктивним, і погодні умови надзвичайно сприяли виробництву сільськогосподарської продукції. Тобто був рік такий дощовий, було достатньо вологи для вирощування культур. Тому в 2015 році нашими сільгоспідприємствами отримано рекордний урожай, можна сказати, за всі роки незалежності. І отримано вже значить, із зернових і зернобобових 308 тисяч тонн. Тобто це дуже такий показник високий і вперше, таке скажемо, в нашому районі. Хороші врожаї, значить, зібрали такі господарства, як ДП «Південне», ТОВ «Агроютас», «Таборівське», ПОСП Суворова, взагалі і фермерське господарство Нива, і більше, так скажемо, менші фермери за розмірами, то Веспені Булон. Показали дуже гарні результати на молоті, зібрали достатньо збіжжя, скажімо так.
Більше отримано врожаю, більше 77 центнерів з гектара. Ну, це добрий результат. От, дивіться, ми в сюжеті бачили, що в Ниві є зрошення. Так, я зрозуміла, коли передивлялася програму, що це їх, ну, власне, скажімо так, власна така система. Але все ж таки, от по району, колись був Інгулецька оця система, так, Інгулецький канал, там, ну, були певні проблеми, а все ж таки от відтворення, наприклад, якоїсь великої системи зрошення, щоб вона була, наприклад, не тільки там на Ниві, так, чи на тій же гармонії, чи в якомусь господарстві окремому, а, наприклад, щоб зібралися там три, які поруч знаходяться, і у них була своя система. Ніхто не виходить це з таким, питання, можливо, з такою пропозицією. Ну, це ж я все підбираюся до проєктів, до проєктів, до інвестицій. Зараз сільгоспвиробники району, значить, роблять ставку на крапельне зрошення. Розширюють крапельне зрошення, додають енергозберігаючі технології. От, і може виникнути, звісно, і по затратам теж, але воно все окупляється, це все. Рік-два там це і окупляється. Ну, і якщо говорити про фермерське господарство Ниви, то дійсно там, до речі, це одне господарство в районі, яке вирощує зернову кукурузу під крапельним зрушенням. І має дуже достойні результати. Наприклад, в цьому році, в 15-му, він отримав понад 160 центнерів з гектара кукурузи зернової. Тобто це вагомий такий результат і вагоме таке досягнення. Господарство дійсно працює на розширення крапельного зрошення. В 15-му році ними придбано 3 дощувальних машини, 2 кругових і 1 фронтальна, що забезпечить площу полива розширити на 190 гектар. Тобто це теж таке досягнення, яке в районі, якби по агроділу, можна сказати, є підприємство агроділа, яке теж у минулому році, в 15-му році, закупило 5 дощувальних машин малій, і також було розширено площу зрошувальну. Вони займаються посівами і вирощуванням цукрового буряка. От, і в цьому році, до речі, планується також от на перспективи, якщо говорити про перспективи розвитку, то дійсно от іменно граділом в цьому році планується розширення іще на 3 тисячі розширити зрошення. Ну, удачі їм, дай Боже, щоб це справдилося, те, що вони хочуть, так, адже вони хочуть працювати і працювати і на благо свого населеного пункту, людей, які живуть поруч, і на благо не тільки району, області, а й країни в кінцевому результаті. У нас є ще час про перспективи розвитку. Ми ще повернемося і будемо говорити наприкінці нашої програми. А зараз я хочу перейти до грантових проєктів, до цікавих проєктів, які реалізуються у Снігурівському районі. І перед тим, як ми будемо говорити про це, подивимося фрагмент програми «Орієнтована на громаду». Він саме присвячений, цей проєкт, реалізації програми Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». І Снігурівський район саме в цьому проєкті «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» був першим районом, де успішно були реалізовані мікропроєкти. Дивимось про Галаганівку, дуже цікаве, дуже краєвидне, дуже таке з цікавою історією село. І потім будемо говорити про грантові проєкти. Будь ласка. В теперішній Галаганівці живуть небайдужі до життя і всього, що відбувається навколо люди. Сільська громада стала однією з перших в області, яка взяла участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Ініціаторами участі в проєкті стали члени громадської організації «Скарбниця добрих справ». На момент початку проєкту в селі було багато проблемних питань, але в першу чергу все ж таки вирішили відновити сільський клуб. І не лише відновити, а зробити з нього центр розвитку громади. От коли вже до нашого клубу під'їхали машини, коли почалася робота, люди підходили і з великою вірою вони вже побачили, що це дійсно буде, що це можна зробити. Кошти, які потрібно нам зібрати, також нелегко було. Хтось давав, хтось рубль, хтось два, хтось п'ять.
але по цій крупиночці ми їх зібрали. Під час збору коштів трапився дуже зворушливий випадок. Пройшовши, у нас був такий випадок, пройшовши через один двір, там жила одинока бабушка. У неї таке складне становище. Ну і вона бачила, коли ми збирали ці гроші, і пройшли поміж неї. І вона нас догнала і каже, а чого ви до мене не зайшли? А ми кажемо, та ми знаємо, що у вас так скрутно, що... Та як, це ж для діла, я теж хоч п'ятерку не дам. Це так тронуло, звісно, дуже такий був приклад тут. Люди працювали завзято. Знали, працюють задля спільної користі. Були такі роботи, коли треба було там розбирати, носити камінь, привозити пісок. Всі йшли і допомагали, тому що всі бачили, що це треба для громади, це треба для нашого села. Грант був у розмірі 160 тисяч. Ми зробили капітальний ремонт центру розвитку громади, бібліотеки. Наскільки це було цікаво і в першу чергу згуртувало наші сім'ї. Адже до громадської організації в основному війшли одні жінки. От згуртувалися ми, згуртувалися навколо нас наші діти. І наскільки їм це було цікаво, тому що ми піклувалися в першу чергу про майбутнє своїх дітей. І це нас надихало іще на більше. Зараз в Центрі розвитку громади відбуваються всі значні події – від святкувань до загальних зборів громади або прийому фахівців різноманітних районних і обласних служб. Участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН стала поштовхом до подальших самостійних дій. Після цього проєкту в нас ще був проєкт «Всеукраїнський конкурс «Кожна краплина має значення». У нас був проєкт «Жінок село моє, моя родина, для мене ти єдине». Ми для дітей зробили дитячий майданчик із фонду «ІСАР Єднання», також виграли грант. В перспективі громада сподівається розбудувати майданчик в дитячому садочку, втілити енергозберігаючий проєкт у школі, зайнятися впровадженням зеленого туризму. Думаю, що у нас вийде, що ми зробимо. Це таки разом ми сила. Дійсно, наприклад, Галаганівки і кожної громади, куди ми потрапляємо, знімаючи програму «Орієнтована на громаду», ми переконуємося, що разом сила, так, як сказала Наталя Учень, голова громадської організації Галаганівської, дійсно, разом сила. І хочу таку невеличку рекламу зробити нашій програмі «Орієнтована на громаду», тому що кожної неділі, будь ласка, дивіться нову громаду, де разом сила, де люди, зібравшись разом, роблять багато добрих справ. І от 14 лютого, 20.00, чергова програма «Орієнтована на громаду», і там село Чорноморка Очаківського району, дуже цікаво було там побувати і розповісти вам про те, що відбувається там. Повертаємось до Снігурівщини. Галаганівка – це один приклад. В Снігурівському районі їх багато. Крім того, що місцевий розвиток орієнтований на громаду, це проонівський проєкт там працює, є ще, є не тільки грантові, є інвестиційні проєкти. Будь ласка, якщо є інформація, коротко про них, що відбувається. Ну, перш за все, хочу сказати, що Снігурівський район одним із перших включився в роботу по залученню інвестицій. І ця робота вже проводиться з 2008 року. За цей час реалізовано майже 50 проєктів із залученням 15 мільйонів гривень. В 15-му році, можна сказати, забезпечено освоєння в повному обсязі всіх коштів, які передбачені на 15-й рік. І що стосується прооновських проєктів «Місцевий розвиток на громаду», то в 15-му році районом реалізовано, можна сказати так, три проєкти грантових. Це енергоефективні заходи в селі Кобзарці, капітальний ремонт по заміні вікон і утепленню фасадів. Якщо в грошовому виразі, так можна сказати, вартість проєкту понад 300 тисяч коштувала, із них грантові кошти 206,5 тисяч. Це один з проєктів. І ще один проєкт був реалізований в селі Євгенівка. Також капітальний ремонт по заміні вікон і утеплення фасадів. І також отримано більше 200 тисяч залучених коштів інвестиційних. І ремонт, і утеплення дитячого садочка «Барвінок» у селі Павловка.
Залучено також 211 коштів, іменно коштів правоноских. І розпочато, да, розпочато ще один проект «Селю Олександрівка», теж енергозберігаючий такий, на суму більше 2 мільйонів. Але цей проєкт ще в розробці і буде запроваджуватися в 2016 році. Тобто вже не запроваджуватися, реалізуватися. Цікаво, що методологія проєкту, так, місцевий розвиток орієнтований на громади, вона передбачає, що люди, навчившись от на прикладі вже участі в цьому проєкті, так вони йдуть далі. От ми побачили так, що Галаганівці там безліч, просто вже те, що люди розробляли саме, відшукували самі і реалізовували самі завдяки тому, що вони активні і залучали вже кошти з інших джерел, скажімо так. І хвилиночка залишається, трохи менше, що хочеться зробити. Я розумію, що не все гладко, є проблеми. От які проблеми хочеться вирішити одразу, які в розробці, над якими працюєте, щоб все було добре. Що стосується галузі АПК, то я би хотіла сказати, що дійсно хочеться робити якісь дуже проекти і залучати інвестиції в розвиток зрушення. Пріоритетні напрямки, скажімо такі, це розширення площі вирощування цукрового буряку, це оновлення матеріально-технічної бази, закупівля техніки, так би мовити, енергонасичених тракторів і комбайнів, які дозволять більш ефективно збирати збіжжя. Збільшення площ під овочами і залучення інвестицій. Дякую дуже, що ви були з нами цей час. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь нашим телеканалом Миколаїв. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі і бажаю всього найкращого. Разом ми сила будемо про це пам'ятати. На все добре.